Взуття приміряє доброволець Андрій. Чоловік каже, берці йому видали безкоштовно. Оскільки на дворі холодно, обрав зимовий варіант, зручний, хороший. В першу чергу міцне і зручне взуття повинно бути. А це майстерня, де шить взуття для військових. Оксана Збаровська каже, за день можуть пошити заготовки для 5 пар берців. Ми отримуємо викрійку, самі її готуємо, брусуємо, клеїмо від початку до кінця. Повністю шиємо заготовку, закінчуємо і віддаємо хлопцям на затяжку. Даєш хлопцям вже на затяжку. А у цьому цеху чоловіки приклеюють підошву до черевиків. Чоботар Ярослав каже, шиють взуття будь-якого розміру. Ставимо задній, щоб він був твердіший. Бачите, який 49-48 розмір, який в нас українці. Літнє і зимове взуття для військових виготовляють з натуральної шкіри. Для цього використовують матеріали, які залишилися на складі, розповідає працівниця майстерні Віра Палюх. Жінка каже, в майстерні також реставрують старі берці, які приносять волонтери. Ми максимально доєднуємося до підтримки наших військових. Безпосередньо наша вся робота зосереджена на пошиття берців, як і утеплені варіанти, так ми частково починаємо відшивати більш такі весняні варіанти. Ми співпрацюємо як із волонтерами, так і напряму з усіма військовими, які до нас звертаються. Хлопці, які зараз служать на передовій, тобто в більш таких гарячих точках, практично всі берці віддаються безкоштовно. Леся Продоус, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.